Так, зараз виглядає резервний кабель, розрахований на напругу у 6 тисяч вольт. Він під'єднаний до підстанції. У разі необхідності живить тролей у мікрорайоні Північний та частину лінії на проспекті Героїв України. Такий кабель має прокладатись у землі на глибині пів метри, на відстані більше 2 метрів від будівель. При производстві постройки гаражей. При будівництві гаражів його механічно пошкодили. Ми відшукали місце пошкодження і виставили претензію. Але після цього кабель продовжують викопувати. Він їм заважає будувати гаражі, і вони його просто викидають. В такому стані кабель знаходитись не може. Це дуже небезпечно, тому що напруга тут 6 тисяч вольт. Тобто при будь-якому пошкодженні смерть миттєва. Це якби він був підключений. Подати живлення без попередньої перевірки не можна, говорить Олег Бут. Ось на цій ділянці пробоїну усунули, але наскільки якісно, перевірити без випробувань неможливо. Автогаражний кооператив дав відповідь на нашу претензію. Відповідно, недавно направили нам листа про те, що всі дії вони вже прийняли. І ніяких дій ми не спостерігаємо. Тобто кабель залишається повністю відкритим, і це загрожує безпеці жителів міста Миколаєва. На момент зйомки керівництва автогаражного кооперативу «Північний-2» на місці не було. На вахті журналістам дали номер голови кооператива Миколи Миргородського. Але на дзвінки чоловік не відповів. Члени комісії зафіксували факт будівництва та пошкодження майна комунального підприємства «Миколаїв-Електротранс», про що складено відповідний акт. Перший пункт – звернення до суду. Позивач – комунальне підприємство «Миколаїв-Електротранс». В даний момент у серпні місяці комунальне підприємство Миколаївської міської ради «Миколаївелектротранс» бажає звернутися за захистом законних інтересів до судових органів. В повноваженнях до звернення ми обов'язково вкажемо сьогоднішню нараду з питань незаконного будівництва, а також матеріальну шкоду, що на серпень місяць 2020 року становить більше 300 тисяч гривень. Чи є дозвіл на будівельні роботи, також встановлюватимуть. Було встановлено, що на даний час виконуються будівельні роботи з будівництва гаражів без відповідних документів, які дають право виконання таких робіт. Другим пунктом комісії було визначено щодо необхідності звернення управлінням ДБК до правоохоронних органів щодо встановлення суб'єкта містобудування, яким виконуються такі роботи, та надання правової оцінки таким діям. Також було запропоновано надати Департаменту архітектури та містобудування інформацію щодо видання містобудівних умов та обмежень щодо забудови цієї ділянки. Олександр Гордієнко, Євген Сержук, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.